Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець. Продовжуємо цей тиждень разом із вами. Працюємо сьогодні в студії. Телерадіопроєкт «Між нами». Ви слухайте і дивитесь. Долучайтесь, друзі, до нашого спілкування за допомогою, звісно, наших незмінних координат. zb.suspilne.media – це офіційний сайт. Також можна долучатися до сторінок в Ютубі «Суспільне Запоріжжя» або до сторінки у соцмережі Facebook, аби коментувати, що відбувається в нашій студії, ну і, власне, коментувати сьогоднішню нашу тему. 26 та 27 серпня на базі Запорізького обласного центру молоді триватиме школа волонтерів. Відкритий освітній майданчик для тих, хто прагне розвиватися та підвищувати свій особистісний потенціал. Йдеться на офіційній сторінці Caritas Запоріжжя у Фейсбуці. Чи можливо навчитись взагалі волонтерству? Що чекає на учасників школи волонтерів? Про це та інше сьогодні з нашими гостями. У нас в гостях Юрій Вдовцов, менеджер по роботі з волонтерами благодійної організації «Благодійний фонд Caritas Запоріжжя». Добрий день. Добрий день. А також Ліза Токмакова, членкиня локальної команди «Українська волонтерська служба» у Запоріжжі. Вітаємо. Доброго дня. Взагалі, як виникла ідея проводити школу волонтерів, навчати людей робити добрі справи? Ну, взагалі, це проєкт, який організовано Українською волонтерською службою, і він реалізується вже не перший рік, але до цього він організовувався безпосередньо локальними командами Української волонтерської служби. А у цьому році організація вирішила оголосити конкурс грантів для того, щоб надати можливість іншим ініціативним командам Запоріжжя зробити ось таке навчання для волонтерів у місті. І, власне, Українська волонтерська служба надає фінансування та тренера у вигляді координатора локальної команди Іллі Бовсуновського. А Caritas організовує саму школу, набирає людей та знаходить приміщення і усі такі деталі. Усі питання, чому, власне, Caritas як долучився, ми почули відповідь на це питання. А яка мета? Чи дійсно тільки навчити добрих справ, чи що ще? Ну, взагалі, Українська волонтерська служба, вона направлена на поширення волонтерських цінностей в Україні, тому головною метою є, щоб про волонтерство дізналися якомога більше людей. Тобто, у школи волонтерства немає вікових обмежень, тому вона охоплює майже усі шари населення. Хто хоче прийти дізнатися, як волонтерити, всі можуть прийти туди і навчитися це робити. Тому що ми стикаємося з такою проблемою, що люди хочуть волонтерити, але не знають, як це робити. Школа волонтерства, вона направлена на те, щоб показати, як шукати можливості та як їх знаходити. Як? Волонтерити дуже круто, і на часі був карантин, дуже багато людей, які хотіли долучитися і стати волонтерами в місті Запоріжжя, і от є така нагода попасти на школу, отримати знання, отримати ті майданчики, де можна себе розвинути як справжнього волонтера, по тим категоріям, де волонтеру буде більше сприятливо участвувати. Це діти, це тварини, це люди літнього віку або організація яких-то масових культурних спортивних заходів в місті Запоріжжя. Тож, як стати волонтером, власне, щоб потрапити до школи волонтерів? Ну, ось Ліза сказала, що нема вікових обмежень, але якщо взяти законодавчу базу, то волонтером може бути людина з 18 років, але якщо ще з 14, щоб батьки написали дозвіл, щоб людина прийняла участь. З 14 років людина може зайти до нас на сторінку Caritas Запоріжжя. У нас є анкетування до 21 серпня зареєструватися і вже 26-27 серпня прийти на дану школу та отримати знання. Які знання? Ми будемо розповідати більш детально, хто такий волонтер, як
відрізнити волонтерство від благодійності, які бувають категорії в області волонтерства і які умови є в місті Запоріжжя, щоб прийняти і участвувати в волонтерської діяльності, плюс створення волонтерської акції, що для цього потрібно. У нас будуть гості, це ще будуть представники з міської ради, це люди, які займаються і проводять культурно-масові заходи, там фестивалі, різні спортивні великі там флешмоби, розповідять, як для цього долучитися в волонтерство. І трішки ми ще розповімо про програму Erasmus+, це міжнародне волонтерство, як можна прийняти в цій галузі теж участь. Хотілося повернутися до анкети. Що там потрібно заповнювати? Чи будуть якісь питання, які потрібно ось дійсно мотивація для того, щоб ви зрозуміли, що треба взяти цього учасника? Там дуже такі легкі питання, щоб побачити, в якій категорії людина хоче займатися волонтерством, є у неї досвід чи немає, і що її мотивує, чому вона хоче займатися волонтерством. Тому що у нас є такий не дуже гарний досвід минулого року, що людина прийшла, отримала знання, отримала сертифікат і потім зникла. І тому в цьому році ми хочемо сертифікати вручати вже після того, як вони ще пройдуть практику. Тобто 26-го, 27-го у нас будуть школи, ми будемо давати знання, а наступного тижня, в перших днях вересня, ми зробимо акцію творчу для дітей з ВПО, де волонтери проведуть майстер-клас по малюванню. І друга акція, ми зробимо екаталоку на острові Хортиця, щоб волонтери прибрали її від сміття. Ігор цікавиться, волонтер отримує посвідчення та може долучатися потім до різноманітних акцій в інших містах і країнах? Чи це посвідчення, сертифікат діє лише в Запоріжжі потім? Сертифікат діє по Україні, тому що волонтерська українська служба, вона діє у всіх містах нашої країни, і він може долучатися у всіх акціях, які проходять у нас в країні. Також у всіх акціях, які проходять у нас в Каритасі Запоріжжі чи в акціях міста Запоріжжя. Ну і, власне, сам, напевно, організовувати якісь акції. Так, може і сам. І я ще доповню, ці сертифікати дуже гарною базою слугують для того, щоб податися на міжнародне волонтерство, тому що, коли ти заповнюєш якусь мотиваційну анкету на той же Erasmus, а у тебе питають про досвід і про якісь твої надбання у твоїй країні, і ти спокійно можеш цей сертифікат додати, і це буде великим плюсом, тому що в тебе вже будуть і теоретичні знання, і завдяки практиці організовані, і досвід. Власне, у нас є коментар міжнародної волонтерки Анни Тронь про внутрішню мотивацію волонтерів. Зараз послухаємо, що вона сказала, і потім продовжимо. Для кожної людини, яка вирішує стати волонтером, присвятити якийсь певний свій час волонтерській діяльності, найважливішим є власні цілі. Так? Для чого це? Допомогти комусь. Знаєте, такий собі внутрішній поклик, внутрішня мотивація. І, на мій погляд, це дуже важливий пункт. Звісно, про гроші тут не йде мова, звісно, а ти можеш виконувати свою волонтерську діяльність краще, ефективніше, якщо ти якраз і не думаєш, так, де тобі жити, на що харчуватися, ти маєш певне фінансування для своїх закриття, так би мовити, базових потреб. І тоді ти можеш більш повно так зануритися саме у волонтерську діяльність, саме заради чого ти поїхав до іншої країни на певний проєкт і вже виконувати цю ціль і робити світ кращим. Ось так зазначила Анна Тронь, міжнародна волонтерка, про внутрішню мотивацію волонтерів. Уже не перший рік школа волонтерів існує, ви самі волонтери. Скажіть, яка ваша внутрішня мотивація і що зазвичай пишуть в анкетах?
Ну, особисто для мене волонтерство – це навіть не мотивація, це вже стиль життя, тому що я не можу це не робити. Тобто я реально відчуваю себе погано, якщо у мене немає якихось волонтерських можливостей, будь-то онлайн чи офлайн. Тому внутрішня мотивація – це, напевно, вона базується на досвіді, коли ти вже розумієш, як це допомагати людям, які емоції ти отримуєш від того, що… від розуміння, що ти допомагаєш, несеш реальну допомогу людям, які цього потребують, і тому це, напевно, слугує головною мотивацією. Ну і плюс, коли люди отримують допомогу, вони починають трохи більше вірити в добрі справи та інших людей. І це надихає теж робити наш світ кращим. Пане Юрію. Ну, я вже 12 років, як займаюся волонтерством, і бачу, що це моє життя. І коли от був даже карантин, я зрозумів, що я не можу бути без волонтерства, без цих добрих справ, до поїздок в дитячих будинках, робити якісь івенти круті. Це якби рухає мені жити, вірити в майбутнє. І коли я бачу, що людина сіяє, вона стане більш щасливою, що я зробив який-то вклад в її життя, у мене дійсно зростають крила, і я якби гарно почуваю і маю якусь таку мотивацію жити і жити знову і знову. Чи навчатимуть, власне, ось у школі волонтерів долучатися до міжнародних волонтерських програм? Буде, але там, якби, у нас буде не дуже багато часу на це, якби, поставлено. В основному це зробити волонтерські рухи і доєднати поки що в місті Запоріжжя. Щось треба зробити спочатку у нас на місці, а потім, я думаю, вже треба відкривати горизонти і їхати по області, в інших країнах. Тому що, да, всі хочуть зразу щось таке солодке. Все думають, о, міжнародне волонтерство, я поїду без там якого-то вкладу в яку-то сторону Європи і буду волонтерити. Ну, там теж є свої якісь обмеження, щоб брати участь в міжнародному волонтерстві. Ти маєш з 18 до 35 років. І це спочатку не ті там яскраві країни, де там Італія, Франція, Німеччина. Це будуть там Туреччина, Єгипет. Спочатку туди їде волонтер, знаходиться від 2 до 4 місяців, працює, і там один або два дня на тиждень є вихідний, коли ти можеш, наприклад, відпочити чи побачити країну. Там дуже така нелегка праця бути волонтером. Тобто спочатку треба навчитися тут, так, щоб бути до цього готовим. Так, щоб був досвід, щоб ти зрозумів. Може, хтось займається волонтерством, думаєш, о, круто, а ти в це якби окунувся, і ти зрозумів, що це не твоє. Тобі це не подобається. У мене дуже багато було таких волонтерів, коли волонтер приводив свого там друга, але подругу, тому що йому подобається. Але ті людини, яка, наприклад, теж прийшла, вона не почуває тут якби гарно і, мабуть, немає такої тяги комусь допомагати. Так. І коли бажання воно такого виходить через кого, тому що там, наприклад, хтось запросив, то і волонтерська якби справа йде не на всі 100%. Повертаючись до Запоріжжя, до 26 та 27 серпня. 2 дні триватиме школа волонтерів. Чи мало це, чи багато це для того, щоб дійсно ось запалити ось цей вогник волонтерства? Або ну, роздмухати. Да, кожного дня буде 4 години з 14 до 19. Дякуємо обласному центру молоді, які нам допомагають створювати такий майданчик біля самого центру, ті умови, які будуть. Я думаю, що за 2 дні ми дуже зробимо таке вогнище, добра, що потім всі волонтери будуть приймати участь і робити добрі справи в місті Запоріжжя. Всі волонтери, це скільки? 30. Ми хочемо, щоб це було 30 людей, 18+.
Усе ще залежить від внутрішнього запалу людини. Тобто, якщо вона вже йде з мотивацією навчитися, а саме таких людей відбирають за анкетою, то 2 днів буде достатньо для того, щоб вона поглинула якусь теорію, щоб вона зрозуміла, як це робити на практиці, і потім продовжила це. Окрім того, ще буде практичні заняття пізніше. До речі, маємо коментар волонтерки Злати Некрасової про те, чи кожен може стати волонтером. Послухаємо і продовжимо. Ну, я скажу, що... Що та людина, котра це робить не від душі, не щиро, дуже швидко втомиться. Бо насправді волонтерство – це праця, величезна праця. Говорю це не для плюсика волонтерам, а тому, що так і є. Розумієте, допомагати можна по-різному. Чимало хто думає, що допомога – це лише матеріальні блага. Ні. Буває потрібна психологічна підтримка. Хтось віддає диван, аби облаштувати кімнату. Інший дарує телевізор, що давно стояв у нього в гаражі. Тобто кожна людина може зробити добро ближньому, сусіду та навіть малознайомій людині. Навіть люди, котрі роблять репости, можуть допомогти. Адже допис на їхніх сторінках можуть побачити ті, хто в силах надати потрібну допомогу. Іншими словами, можна допомагати будь-яким чином, а не лише матеріальними благами. Ось так зазначила волонтерка Злата Некрасова про те, чи кожен може стати волонтером. У нас в гостях, друзі, нагадаю, Юрій Вдовцов та Ліза Токмакова. Говоримо сьогодні про школу волонтерів, яка триватиме 26 і 27 серпня на базі Запорізького обласного центру молоді. Ми вже і від вас почули, що не кожен може стати волонтером. А чи можливо взагалі навчитися з нуля, якщо не маєш такої, ну не знаєш, чим зайнятися? Наприклад, під час карантину багато хто з моїх знайомих, наприклад, сиділи і переоцінювали своє життя, те, чим вони займалися насправді, і не могли знайти, чим займатися далі. Чи дійсно волонтерство можна навчитися волонтерству? Я взагалі думаю, що можна навчитися усьому, якщо є бажання. Дуже гарний приклад – це наш проєкт від Української волонтерської служби «Соціальна доставка», яку ми робили на карантині. Там було дуже багато нових волонтерів, які долучилися до волонтерства тільки ось з початком карантину. Вони не знали нічого, але вони просто заповнили анкету, прийшли до нас і сказали, хочу допомагати людям. І ми надали їм можливість допомагати людям, і зараз ми їх бачимо на інших наших акціях. Тобто люди, в принципі, з нуля прийшли і набули якогось досвіду, зрозуміли, що творити добро легко і, власне, продовжили це робити. Тому я вважаю, що так. А у нас такий приклад, наш фонд приходить дуже багато бабусь, яких є потреби, і наш фонд їм допомагає. І вони стають з нами волонтерами. У нас роботи соціальний гардероб, де бабусі-волонтерки приходять, розбирають речі, сортирують, видають таким же, як і вони. І я бачу, що їх мотивує добра справа, але і та якби атмосфера, яка проходить у нас в Карітасі. Вони знайомляться, вони вже спілкуються. І волонтерство знаходить нових друзів. Юрій, ось ви зазначали, що будете навчати в школі волонтерів відрізнити волонтерство від благодійництва. Так. Тож чим це відрізняється? Ну, я можу сказати, але це... Для наших слухачів і глядачів, щоб вони трішки зрозуміли. Почніть хоча б говорити, щоб люди замотивувалися прийти і почути більше. Ну, всі вже знають, що в волонтерстві ти не отримаєш гроші, не збираєш гроші. Все, що зв'язано там з грошми, там аукціон, чи стоять волонтери з скриньками і збирають там гроші на лікування, це благодійність. Якщо ти не збираєш гроші комусь і ти не отримаєш за це теж фінансову підтримку, це волонтерство. Тобто безкоштовно це волонтерство, так. За гроші це благодійність. Так. Ми маємо коментар програмної директорки благодійного фонду «Посмішка дитини» Анни Чернової щодо того, чи тільки волонтери повинні займатися благодійністю і з чого почати, власне, робити добрі справи. Послухаємо, будь ласка, звукорежисер.
По-перше, все завжди треба починати зі своєї сім'ї. І дуже велика помилка думати про те, що допомагати не потрібно, тому що вже є люди, котрі цим займаються. Ми, як організація, не зможемо охопити всі фонди, всіх дітей, всі інтернати. Тому ми займаємося тільки з 5-6 інтернатами, там, де ми цілеспрямовано, тематично можемо допомагати. Але їх в області не 5, не 6, їх більше 100. Працювати ще є, де є, з ким. І, на жаль, ми, як організація, можемо допомагати, якщо створюються нові громадські організації, фонди, ініціативи. Ми завжди це підтримуємо. Ми ділимося своїми знаннями, навчаємо волонтерів інших організацій для того, щоб вони теж могли це робити. Тому треба об'єднуватися і намагатися це робити щодня. І тому я вірю, що світ можна змінити у кращий бік, але потрібно почати спочатку з себе. Почни з себе, і світ зміниться навколо тебе. Зміниться мир вокруг тебе. Ось так зазначила програмна директорка благодійного фонду «Посмішка дитини» Анна Чернова щодо того, чи тільки волонтери повинні займатися благодійністю і з чого починати робити добрі справи. Як, на вашу думку, шановні гості, пане Юрію, пане Лізо, все-таки зробити так чи надихнути людей, щоб волонтерський рух ставав більш популярним? Ну, своїм прикладом… Спочатку щось зробити маленьке, наприклад, бабусю перевести через дорогу, чи поїхати в дитячий будинок та провести якийсь там захід для дітей, чи поїхати в притулок для тварини, погодувати, щось таке маленьке. Зараз роботують і працюють соціальні мережі, волонтер може це виставити, і якби, люди будуть підтягуватися і будуть теж допомагати. Так, я згодна з Юрою, що треба про це розповідати, але я не можу сказати, що зараз волонтерське ком'юніті, воно не росте. З тою кількістю акцій, яку ми встигли провести з Українською волонтерською службою, ми бачимо, що до нас приходять дуже багато кількість волонтерів, тобто наша волонтерська спільнота, вона росте просто через сарафанне радіо, так зване, тому що люди приходять, зацікавлюються і приводять своїх друзів, які це подобається, до того, що у нас є якась інформаційна підтримка від локальних ЗМІ та від наших партнерів теж про це розповсюджується інформація. І завдяки цьому з нас знаходять люди, до нас приходять, і волонтерів стає більше. Як не втратити ось цей дух волонтерства? Ви зазначали, що деякі є такі приклади, коли волонтер... Вигорання є, так. Да. Ну, різні бувають якби, проблеми, наприклад, і або людина вже зрозуміла, що вона вирісла з волонтерства, у неї там появилася родина, сім'я, інша робота, чи нема часу на волонтерство. Або, може бути, очікування волонтерської діяльності, вони не пересікаються з тим, як вона хотіла, щоб було волонтерство, різні погляди. Так, але я думаю, що усьому треба тримати баланс, і коли у тебе все виважено, то ти не вигораєш або вигораєш по мінімуму, і у тебе залишаються сили на все. І до того ж, волонтерство, воно дуже різностороннє, тобто є формати і онлайн, і офлайн, вони дуже різні. І тому я впевнена, що кожен може знайти той вид волонтерства для себе, який він може робити собі у радість і не полишаючи його з новими якимось змінами у житті. Нелі написала, в Європі зараз під час карантину з'явився доволі поширений вид такого собі локального волонтерства. Можливо, нашим теж стане цікаво, коли одна людина, наприклад, збирає кілька дітей, щоб батьки зробили свої справи, і, наприклад, читає казки. Інша може випрати комусь білизну, поки люди відпочивають, або що, можливо, і ми можемо обмінюватися ось таким досвідом і допомогою. У нас залишається хвилина. Тоді, мабуть, давайте ще раз нагадаємо всім слухачам і глядачам, як взяти участь у школі волонтерів і до коли. І скільки платити за це? Це безкоштовно. Є у нас анкета, її треба заповнити до 21 серпня. Вона знаходиться на Фейсбуці Caritas Запоріжжя, або у мене теж на сторінці вона є, Юрій Вдавцов. Якщо вас ми оберемо, то 26-27 серпня з 14 до 19 обласний центр молоді буде
радіти і чекати всіх волонтерів майбутніх на дальну школу. Друзі, тож, долучитися до лав волонтерів дуже просто. На цьому наголошували наші сьогоднішні гості. Менеджер по роботі з волонтерами благодійної організації «Благодійний фонд Карітас Запоріжжя» Юрій Вдовцов та членкиня локальної команди Української волонтерської служби у Запоріжжі Ліза Токмакова. Дякуємо, що завітали. Долучайтеся. Дякуємо. Ну, а в студії працювали Олександр Пашненко та Юлія Коробець. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».